Кристина Гівіївна Канделакі, російська ведуча та путінська пропагандистка. Кікі-рікі, коке-коко, кок-а-ду-ду-ду. На прізвисько свинка. Кончена мерзавка. Хоча вона себе називає... Я обична самка, абсолютно. У якої життєве кредо... Нет Путіна, нет расизм. Тобто немає Путіна, немає бабла у Тіни. Є Путін, у Тіни його кури не клюють. 268 мільйонів. 268 у мене, да? Да, 268. 8 мільйонів в год. Плюс ще я виступаю не часто, тому що моє виступлення там оцінюють 50 тисяч євро. Тому не дивно, що за поребриком ці чорнороті красуні заздрять по-чорному. За що ці люди, не стоящие даже двух грузинських ларі, получають такі деньги? За що? Як за що? За те, що ця грузинка стверджувала, у 2008-му Грузія напала на Росію. Поход Саакашвілі на Росію, а я це знаю з перших. А ти вважаєш, що Саакашвілі пішов на Росію? Ні, я не вважаю, Діма, це мені лично сказав. А Путін начебто захищає в Україні росіян від геноциду. І ці покинуті громадяни України, вони знайшли захисту у Росії. Крім того, Канделакі віртуозно облизувала путінських посіпак. Вона в коматорі халуйка. Особливо старанно гауляйтера Чечні. Я всім руководителям желаю бути такими відкритими руководителями регіонів, як Рамзан Кадиров. Ви знаєте, він потрясаючий чоловік. Але чоловік мрії у Тіни – Путін, з яким вона зустрічалася напівгола. Він на сьогоднішній день – це найкраще рішення для Росії за 20 років, і моє відношення до нього не змінилося. А як воно може змінитися, коли піар-холдинг Канделакі «Апостол» отримав госзакази? Жирні і водночас скандальні держзамовлення. Я уверяю вас, вона знає кожну копійку, де що спіла і де куди положила. А коли цю годівницю прикрили, Тіна отримала нову – канал ТНТ. Хоча до цього вона поховала рейтинги Матч ТВ. Вона набита дура, вона простих речей не розуміє. Те, що пропагандистів РФ чекає лава підсудних. Тіна Канделакі не исключение. Единственная разница, что фразу «Я не виновата, меня заставили» на суде она сможет произнести быстрее всех остальных. Але свинка, на відміну від боброїдки, цим не переймається. Потому что Россия не встанет на колени никогда. І на всю топить за русский мир. Так, немов в останній раз. Будь то грузин, армянин, башкир, татарин, чеченец, если ты говоришь на русском, то они тебя воспринимают как русского. Они говорят, ты русский. И мы говорим «да». Тіна Канделакі, звіздоніха Запорєбріка.